Вночі у небі над Дніпропетровщиною збили 3 російські ракети. Ворог двічі бив по Марганецькій громаді. З важкої артилерії випустив по тамтешніх селах півдесятка снарядів. Під вогнем був і Нікопольський район. Саме місто Нікополь оговтується від ударів, завданих ще напередодні. Тоді поранень зазнали 2 місцевих, серед них дитина. Усі подробиці в матеріалі Олени Мандалюк. На фото те, що залишилося від будинку нікопольської родини після артобстрілу. Напередодні в день по місту окупантів завдали чергового удару. Постраждав 5-річний хлопчик та жінка. Вона у лікарні. Те, що ніде збирали. А це пані Лариса показує металеві уламки російського снаряду, який впав перед її парканом. Осколки прошили бетонні плити і продірявили будинок. Жінка розповідає, вибухова сила була потужною. Ну, якщо от по дірці. Ну, якщо ось по дірці судити, то палець залазить, і я не можу дістати. А за цим розбитим склом в момент обстрілу відпочивала мати чоловіка. Минулося без поранень, але у жінки стався серцевий напад. Дуже плохо стався напад. Дуже погано стався серцевий напад і тиск. Вона страждає. Чи отримала осколкові поранення? Ні, нічого. Стримав паркан і так мимохідь. Здержав забор і так чисто вскользь. Район, де проживає жінка, вже не вперше під російським вогнем. Щонайменше 4 рази будинки зазнавали атак. У пані Лариси загинули 4 лапі, члени сім'ї, 2 алабаї. Бігали, впали, серцевий напад. 2 алабаї, одному 10, іншому 8. А це черговий будинок нікопольців, посічений металевими осколками. Ворог вів артобстріл в день. Люди дивом вціліли. Ну, це погріб. Це в хаті душова кабіна. Так, це навіс повністю весь профнастіл, одна сторона. Так, ну, а це попадання. Це коли було? Це вчора в обід. Якщо більше був би снаряд, обичний, як вони, артилерія або гради. Інтенсивність обстрілів Нікополя, власне, як усього району, дещо зменшилась. Але ворог, як і раніше, гатить по кілька разів на день зі створеної важкої артилерії та робить скиди з дронів, розповідає начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Є там, скажімо, певний перелік цілей, які вони намагаються вражати саме за допомогою БПЛА. Це там певні антени мобільного зв'язку, це там певні вежі, камери спостереження. Є, ну, скажімо так, цілі, які визначені ними для враження саме БПЛА. Використовувати дрони для атак ворог почав не так давно, приблизно з літа, кажуть в РВА. Виявити їх і знешкодити військовим важко, але для наших захисників немає нічого неможливого. Євген Євтушенко називає це війною технологій. В чому полягає боротьба взагалі з БПЛА? Це придушення каналів управління і придушення каналів відеозв'язку. Це радіоелектронна боротьба. Ну, це війна технологій, по суті. Це вже не війна окопна, коли штикові атаки, якісь там ряди хлопців з автоматами, цього всього немає. Тут війна відбувається в досить технологічному форматі з використанням радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. На сьогодні у Нікопольському районі залишається майже 45% жителів від довоєнної кількості. І тікати з-під обстрілів, кажуть, не будуть. Ви знаєте, кругом мов стріляли, там розстріляли, хату напроти розстріляли, ззаді вже поремонтували люди. У мене трошки вікно вилізло, його назад запхнуло. Як почалися зразу ці обстріли, ми навіть виїхали в Орджонікідзе. Да. А потім там почали вже стріляти, тут стріляють, така різниця. Тоже приїхали додому, то думаю, краще. А чим краще? Ну, то, що вдома, свої стіни, своє все. Свій котик бігає. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.